Як працюють схеми кришування кіберполіцією та СБУ, нелегальних кол-центрів, арбітражників та інфоциган? Методи боротьби із незалежними активістами та легалізація коштів. Whitebit, кол-центр, онлайн-казино. Служба безпеки України, яка мала б забезпечити національну безпеку та боротьбу із колаборантами-зрадниками, насправді стоїть наверху ієрархії кришувань шахрайських кол-центрів, казино та місць розпусти. Щомісячний прайс за покривання діяльності офісників у Києві починається від 15 тисяч доларів. Така константа убезпечить не лише від обшуків, але й рейдів Колі Тищенко та його уявної ТСК. Лудоманія серед військових зростає, а працівники казино, букмекерських контор отримують бронювання від мобілізації. Мережа «Волна 4444» захопила міста України та встановила контроль над ігровими залами країни. Діяльність її закладів так само оберігається правоохоронцями за щомісячну плату від 10 тисяч доларів. Криптобіржа Whitebit поряд із співпрацею із Мінцифри, МЗС та урядом легалізує мільйони на користь співвласників росіян Шенцевих. Створює власні картки, які тепер переводить на грузинський домен задля повної відмови від сплати податків в Україні. Підключає підконтрольні WhiteSwap та Alibank Exchange, завдяки яким дозволяє щодоби крутити до 250 тисяч доларів без ідентифікації та будь-яких підтверджень. Молодий арбітражник Слобоженко, який не підлягає мобілізації, залучає молодь до азартних ігор, порноіндустрії та сервісу підписки на контент з вмістом для дорослих OnlyFans. А його колега, інфоциган Повєткін, поширює фінансову піраміду Біному, аби отримувати ще більший відсоток від рефералів. Всі вони хизуються елітними авто, дорогими речами та купою коштів. Проте що насправді приховується за таким багатством? Whitebit – вивід коштів з України та спонсорування Російської Федерації. Whitebit сьогодні посідає п'яте місце в рейтингу найбільших криптобірж України. На її рахунку співпраці та меморандуми із ФК «Барселона», «Віза», «Дія», «Лайфсел», Української асоціації футболу, «Вайбер» та навіть Міністерством закордонних справ України. Діяльність Whitebit тривалий час супроводжується широкими піар-компаніями, проте мало хто говорить про причетність криптобіржі до відмивання грошей росіян та її співвласників, зрадників і колаборантів. Відтак, група Whitebit включає щонайменше 9 компаній, зареєстрованих у різних країнах. Найстарішою з них є естонський представник, що був заснований одночасно із самою криптобіржею. Її власниками тоді стали Володимир Носов, головне обличчя Whitebit, Микита Шенцев та інші. Останній є сином екс-нардепа від ОПЗЖ та прихильника руського миру Дмитра Шенцева. Сам Микита також був депутатом, проте місцевим. Крім того, Шенцева-молодшого було внесено до списку осіб, яких варто позбавити громадянства України. Адже, як пишуть ЗМІ, Микита отримав громадянство Російської Федерації ще у 2014 році. З часом список бенефіціарів естонської криптобіржової компанії змінився. З'явилися нові люди – партнери Носова. Однак весь цей час частка власності Микити Шенцева неухильно зростала. Станом на березень 2023 року Шенцев контролював 51% фінансової компанії Whitebit. Пізніше акції Микити були перереєстровані під іменем Носова. Така зміна в структурі власників нічого не значить щодо реального стану справ. Микита Шенцев лише формально позбувся активу, щоб вивести Whitebit з-під удару. Не забуваємо і про минуле самого Носова, який в далекому 2016 році разом із родиною переїхав до Москви. Зараз ви навряд чи віднайдете будь-які відомості в мережі, що вказували б на зв'язки криптогуру із Росією, адже Носов ретельно вичистив будь-які відмітки, статті та фото. Що не скажеш про його дружину Ірину? У 2016 році вона на жіночому форумі активно шукала друзів у Москві та розповідала про переїзд з України. Крім того, фото Носових і досі можна знайти на російському вебсайті в клубі. І ви все ще думаєте про патріотичний характер біржі? Інший цікавий момент. Скандальний заступник генерального прокурора Вербицький особисто ініціював передачу справи до БЕБ, де, звісно, жодного розслідування щодо причетності Whitebit до легалізації мільйонів на користь осіб із російськими зв'язками проведено не було. Можливо, Вербицький особисто користується криптобіржею для приховування власних статків, а тому і відстоює інтереси такої. І поки детективи НАБУ формально розслідують легалізацію та відмивання коштів криптобіржею, Whitebit продовжує співпрацювати із державними органами, великими корпораціями, у тому числі і закордонними.
Наприклад, спільно із мережею магазинів АТБ Whitebit запустила акцію «Підтримай збірну, збирай повну команду». В межах такої покупцям необхідно придбати окремі картки, за накопичення яких біржа пропонує криптопризи. Насправді ж головною місією такої ініціативи, окрім реклами самої Whitebit, є створення нового каналу для легалізації коштів. Адже на спонсорування таких проєктів виділяються суми в рази більші, аніж реальні, в той час як залишок просто виводиться в якості благодійної допомоги на офшорні рахунки біржі, про які ми вже розповідали в одному із відео. Картки Whitebit та способи легалізації доходів. Українська криптобіржа не стоїть на місці, тому розпочала і випуск власних карток під назвою Whitebit картка, що працює за допомогою платіжної системи Visa. Власники такої мають змогу прив'язати рахунок до криптогаманця Whitebit. В подальшому за допомогою Whitebit картки її власники мають змогу конвертувати свої цифрові активи в готівкові. Крім того, запровадили можливість додати новомодну картку до гаманця у Apple Pay та Google Pay, що надає змогу розраховуватися криптовалютою у будь-якому магазині, організації чи закладі. Таким чином відбувається приховування реального походження грошових коштів, ухилення від сплати податків та вивід брудних коштів з метою перетворення таких на псевдозаконно отримані. Ще одна цікава річ. Whitebit повідомляє про перехід картки з whitebit.com на whitebit.ge. За словами представників біржі, перенесення є частиною цінностей підтримувати високий рівень користувацького досвіду та покращувати його. Саме тому користувачі картки тепер зобов'язані створити новий обліковий запис на веб-сайті із грузинським доменом. Очевидно, що такі маніпуляції відбуваються не просто так. Whitebit поступово розкидує власні проекти країнами світу, аби остаточно відмовитись від податкових зобов'язань в Україні. Чекаємо на подробиці відносу та його партнерів. Виводити російські кошти стає все складніше. В рамках Whitebit діє і WhiteSwap – чергова криптовалютна біржа із російським корінням. І хоча остання була заснована значно раніше, аніж її централізований партнер, можливість стейкінгу та фармінгу з'явилась лише у 2020 році. Діяльність WhiteSwap орієнтована переважно на громадян РФ та Китаю. Такий висновок можемо зробити із примітивних речей. Наприклад, на офіційному сайті WhiteSwap однією з трьох доступних мов є саме китайська, що абсолютно нетипово в наш час. WhiteSwap, як і Whitebit, приймає участь у виводі та легалізації грошових коштів. Для цього було спеціально створено систему моніторингу криптотранзакцій AMI-L. Перевірки останньої під час переказів у WhiteSwap та Whitebit не здійснюються. А отже, вказане є зеленим світлом для відмивання грошей. Whitebit має зв'язки із біржею Libank Exchange. Остання має індонезійське походження та відома можливістю здійснювати операції з криптовалютою до 250 тисяч доларів США на добу. Для цього не вимагається проходження авторизації та ідентифікації. Достатньо лише ввести адресу електронної пошти і підключити подвійну аутентифікацію. Після цього можна спокійно проганяти через один аккаунт до 250 тисяч доларів США на добу. Чудова можливість для незаконних бізнесів, колл-центрів, місць розпусти, крутити нелегальний заробіток без жодних відстежень транзакцій. В чому ж полягає зв'язок Whitebit із Libank Exchange? Ряд маніпуляцій дозволяють побачити, що фактично ці системи особлюють одне й те саме. Виконуємо дії за алгоритмом. Перше – створюємо особистий кабінет на біржі Libank Exchange. Друге – заводимо туди певну суму грошових коштів у будь-якій криптовалюті. Далі ми надсилаємо такі на будь-який гаманець і потім відслідковуємо транзакцію у системі блокчейн. Там Libank Exchange буде зазначатися як Whitebit Hot Address. Тобто біржі мають однакове ядро, а отже і власників росіян. І поки родина росіян Шенцевих разом із Носовим виводять українські кошти на забезпечення свого безбідного життя за кордоном, екс-охоронці колишнього нардепа курують кол-центри на території України. Спеціалізуються установи Security Шенцева на обмані українців та європейців. Причому вони не соромляться у відкрито розміщувати оголошення про набір співробітників, адже кожен із офісів контролюється окремою групою правоохоронців, що за константу оберігають від проблем. Кумири молоді Слобоженко та Повєдкін. Олександр Слобоженко став справжнім ідолом для сучасної молоді. Хлопець, що у свої 25 років вже має цілий автопарк елітних авто, нерухомість у заможніх районах столиці та успішну арбітражну компанію Traffic Deals. Хоча офіційно усі багатства належать мамі, бабусі та дідусю.
той час як сам арбітражник володіє лише стареньким Mitsubishi Lancer 2009 року та мотоциклом BMW S1000 RR 2019. У соцмережах картинка відрізняється. Ключ до успіху Слобоженка – арбітраж трафіку, точніше – залучення українців до онлайн-казино держави-агресора, кол-центрів, порно-індустрії та сервісу підписки на контент з містом для дорослих OnlyFans. Трафік Дейлз асоціюють із діяльністю, пов'язаною з кардингом, де фігуранти здійснюють розрахунки в соціальних мережах безпосередньо викраденими банківськими картками у громадян країни ЄС та громадян США. Заробіток від перелічного дозволяє Слобоженку не лише заробляти мільйони для допомоги ЗСУ, але й купувати фіктивні довідки про непридатність та без перешкод подорожувати світом під час повномасштабного вторгнення. Звісно, із благодійною місією – влаштування перегонок на дорогах Польщі та дегустація коктейлів на курортах ЄС. Після публікації відео про непридатність Слобоженка до армії, останній записав годинне відео автобіографію, де так і не пояснив причини видачі довідки ВЛК та її прайс. Після Слобоженко знову зник з мережі, а за чутками ЗМІ виїхав за кордон. Колегою Слобоженка по прихильності молоді є Денис Повєткін – блогер, бізнесмен та трейдер. Денчик Лисий отримав популярність завдяки власним вихідкам. Спочатку образ Аладдіна та катання центром Харкова на килимі літаку, а після – скидання бетонної плити на авто Porsche Cayenne. Повєткін не соромиться вихвалятись дорогими авто, брендовими речами та пачками доларів. Раніше Повєткін активно просував ідею торгівлі в біному – типовій фінансовій піраміді, принципом якої є залучення якнайбільше інвесторів для зростання відсотків головного реферала. Наразі Денчик змінив спеціалізацію та, окрім перепродажу авто, займається інфоциганством та навчанням з торгівлі криптовалютою. В межах останнього Повєткін разом із командою D-Community розповідає про секрети заробітку з нуля своїх перших $1000 без вкладень на крипті. Причому, перед тим, як запустити навчання, Повєткін скупив рекламу у найбільших телеграм-каналах, де вартість одного репосту перевищує 15 тисяч гривень. До речі, аби стати доларовим мільйонером, за лічені місяці достатньо інвестувати, а точніше віддати Денчику $120. А якщо бажаєте прискорити результат та поринути у світ крипти на кілька місяців, то сплатіть $400. А ще Повєткін продовжує активно рекламувати онлайн-казино, які, вочевидь, сплачують немаленькі суми для реклами у профілі блогера. Нами було подано заяви щодо протиправної діяльності обидвох представників «Золотої молоді». Та чи зацікавлені правоохоронці у дослідженні інфоциганства та цифрових злочинів? Азартні ігри у ЗСУ та нелегальні мережі казино. Поширення лудоманії серед українських військових зростає, і хоча рішенням РНБО було обмежено рекламу онлайн-казино, запроваджено систему онлайн-моніторингу та визначено ліміти гри на тиждень, вказане аж ніяк не вплинуло на реальну ситуацію із азартним ринком в Україні. Працівники букмекерських контор, як Favbet, отримують бронювання, а офлайн-заклади казино працюють без ліцензій. Волна 4444 – яскравий приклад того, як у співпраці з правоохоронцями можна розвивати мережу нелегальних закладів по всій території України. Наприклад, лише в Києві налічується 86 представництв, жоден з яких не сплачує податки та збори. Як от у готелях «Братислава» та «Дружба», що на вулицях Андрія Малишка 1 та бульварі Миколи Михновського 5. Волна має свої заклади і у Львові, один з яких розташовується у готелі «Супутник», що на вулиці Княгині Ольги 116. Тобто ігрові зали розташовуються у найбільш людних та популярних місцях міст, що дозволяє очільнику Сергію Іваненку буквально виносити мільйони прибутку. Стало відомо про те, що представники «Волна 4444» спеціально встановлюють на гральні автомати програмне забезпечення, яке штучно занижує суму виграшів або завищує суму програшів. Це призводить до того, що з казино вилучається більше грошей, ніж офіційно декларується, а податки сплачуються з меншої суми, якщо взагалі сплачуються. Дані про виграші та програші штучно змінюються, щоб приховати реальний дохід від гральної діяльності. Це робиться шляхом фальсифікації записів в журналах, видалення або зміни даних, або ж використання інших методів маніпулювання. У відповідь на наш запит Країл надав інформацію і щодо наявності ліцензії у мережі казино «Волна», точніше її повної відсутності. Адже, як стало відомо із відповіді, у зв'язку з несплатою щорічної плати за ліцензії рішенням Країл, то «Волна 4444» було анульовано ліцензію на провадження діяльності з організації та проведення азартних ігор у залах гральних автоматів. Як бачимо, попри вказане, мережа Іваненко продовжує працювати у звичному ритмі, ухиляючись від сплати податків та інших обов'язкових платежів.
То чи дійсно країн належним чином виконувало власні функції? Та куди ж дивляться наші доблесні правоохоронці, участь яких у схемах кришування є більш ніж очевидною? Як СБУ за відкат покривають кол-центри? Влада розпочала боротьбу із шахрайськими кол-центрами, щоправда формально. Створили законопроєкт, проголосували та оголосили про посилення боротьби з чорними кол-центрами, шахраями, які завдяки заволодінню персональними даними вимагають у людей кошти. В той самий час силовики лише отримали новий привід для підвищення прайсу за послуги укриття діяльності таких. Із власних джерел стало відомо, що бездіяльність та ігнорування кол-центрів столичними правоохоронцями коштує 15 тисяч доларів за місяць, лише за один офіс та один місяць безперешкодного ошукування. Яскравим прикладом мережі шахрайських кол-центрів у Києві є заклади родини Коноваленко. Розташовуються такі переважно на території Солом'янського району столиці, наприклад, на 4-5 поверхах будівель, що на вулиці Григорія Гуляницького, 23, та вулиці Князів Острозьких, 23. Спеціалізуються кол-центри виключно на ошукуванні українців та європейців, а ніяк не росіян, що вже стало напівлегальним бізнесом у нашій країні. Правоохоронці не поспішають вриватися до офісів Коноваленко, поки ті вносять щомісячну плату. Силовики ігнорують наші матеріали, формально вносять відомості до єдиного реєстру досудових розліджень та продовжують обілечувати шахраїв. Тому ані посилення відповідальності, ані зміни до законодавства, ані рейди Колі Тищенка та йому подібних не страшні для тамтешніх офісників. До речі, про останнього. Тищенко знову увірвався до офісників та заявив про викриття найбільших кол-центрів України. «Слугу народу» супроводжувала ціла делегація чоловіків у військовій формі та балаклавах, адже сам Коля по вулицях гуляти боїться. Вже ввечері Тищенко заявив, що у співпраці з прокуратурою та Національною поліцією йому вдалося викрити 10 адрес великої мережі 9, кількість бутафермів якої перевищує 100 по всій території України. Проте реальними об'єктами його рейду були кол-центри, які працюють по росіянам. Давно відомо, що скамити русню зараз доволі прибутково, тому і заробіток одного офісу може становити мільйони доларів. Згодом у мережі з'явилось відео, де невідомі без опізнавальних знаків в балаклавах вихопили однорічну дитину з рук чоловіка, скрутили його в кайданки та почали забивати. Тим самим об'єктом агресії став Дмитро Павлов. Дніпрянин, який з початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до ЗСУ. За інформацією ЗМІ, Павлов вступив в суперечку з Миколою Тищенко і його охороною, за що ті вирішили помститись та вчинити напад гуртом. Хоча усі медіа кричать про те, що нардеп обов'язково буде покараний, виникають деякі сумніви. Адже тотожний фокус ми вже бачили, коли два інших народних депутати Артем Дмитрук та Олександр Куницький побили військового, і відносно них теж було зареєстровано кримінальне провадження. І жодних результатів. Схоже на чергову медіабитву за вплив між угрупуваннями, а також поділ ринку кол-центрів, де про інтереси суспільства навіть не йдеться. Кіберполіція та Служба безпеки України виявились безсилими і перед російськими ІПСО. На третій рік повномасштабної війни кіберспеціалісти не змогли заблокувати розсилку ворожих смс-повідомлень від імені українських держорганів. Що цікаво, вказане не потребує залучення особливо великої кількості ресурсів та володіння надзвичайно складними знаннями. То у чому ж проблема? Можливо, у некомпетентності чи небажанні спеціалістів виконувати власні функції? Як бачимо, силовики спроможні лише попереджати, а не реально протидіяти. Тому технічні спеціалісти громадського об'єднання «Нон-стоп» підготували коротку інструкцію для правоохоронців та операторів зв'язку, як обмежити підміну імені відправника та забути про російське ІПСО. Наприклад, силовики та оператори можуть з легкістю використовувати системи моніторингу для відстеження та аналізу вхідного і вихідного трафіку. Це дає змогу виявляти підозрілу активність. Крім того, важливим є й обмін інформацією щодо підозрілих ID і методів підміни з іншими операторами та організаціями для створення єдиної бази даних підозрілих номерів і джерел. Ну і наостанок, не так вже складно розробити спеціальні алгоритми для виявлення аномалій у трафіку SMS. Тому, схоже, наші кіберспеці просто не зацікавлені в обмеженні поширенню російської розсилки. Кіберполіція вирішила заробляти не лише на укритті онлайн-казино, кол-центрів, але й на рекламі. Тому тепер харківський чат-бот «Стоп наркотик» перетворився на кібербрама. Мета останнього – надання користувачам інтернету інструментів та знань, необхідних для безпечного перебування в цифровому просторі. Проте фактично платформу перетворили у чат реклами, адже кожна 7-10 публікація присвячена придбаним оголошенням.
То чи реалізується кіберполіцією оголошена діяльність із знищення російських осередків в інтернеті та протидія шахрайствам розповсюдженню наркотичних речовин? Скоріше, замість популяризації цифрової гігієни серед різних категорій користувачів, включаючи студентів, освітян та підприємців, здійснюється просування власних інтересів та прямий заробіток на вже просунутій платформі. Як СБУ та телеграм-канали продались ОПЗЖ? Незацікавлені СБУ та кіберполіція в забороні діяльності пропагандистських каналів, що позиціонують себе патріотичними. Наприклад, анонімний канал «Шептун». Публікує він здебільшого інсайди, неперевірену інформацію та активно цитує прокремлівських пропагандистів. «Шептун» вже більше 2 років входить до списку Центру протидії дезінформації при РНБО як такий, що маскується під патріотичний ресурс задля поширення пропаганди РФ. Проте це не зупиняє канал видавати порції ІПСО та ще й брати гроші за такі дописи. Як от за присвячення громадської організації «Нонстоп» серії статей, що дискредитують діяльність нас як активістів. Розповідають казки про ухилення від могілізації та перешкоджання діяльності ЗСУ. Канал «Мільйонник Insider.ua», який був помічений на рекламі представників ігрового бізнесу «Парімач» та «Фокбет», також запросто бере гроші за відкриту брехню. Та на рівні вихвалянь Рабіновича, Медведчука, Шарія поливає брудом реальних активістів. Що найцікавіше, реклама зовсім не окупляється замовникам із ОПЗЖ Абрамовичу та Столеру. Адже замість хейту, бруду та кенселингу підписники Шептуна, Insider.ua та інших каналів, мільйонників особливо активно підтримали Нонстоп та її очільника. Лише деякі спеціально створені канали-боти-одноденки із 3 підписниками виливали бруд. Чергова невдача для ОПЗЖ, для яких ми вже тривалий час як кістка в горлі, та чудова реклама для громадської організації «Нонстоп». Дякуємо за активну та безкоштовну аудиторію. Чи зможете продемонструвати хоча б один доказ того, що Кирило Яковець та громадська організація «Нонстоп» пропагували ухилення від мобілізації та поширювали рашистські наративи, окрім спеціально створеного банеру у телеграм-каналі «Шептун»? Владі все більше не до вподоби супротив та викриття корупційних схем, спостереження забігу з інфо, показове затримання та вручення повістки журналісту, безпідставне кримінальне переслідування – ось справжні методи діяльності наших силовиків. Чому за висловлення громадянської позиції журналісти та активісти мусять страждати? Та до чого призведе така протидія? За матеріалами невідомої громадської організації «Вибачте, що живі», СБУ було розпочато провадження щодо вчинення головою громадської організації «Нонстоп» Кирилом Яковцем ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Вказана стаття не входить до підслідності служби. Абсурдність ситуації полягає у тому, що матеріали провадження побудовані на статті про російського «Шептун» із безглуздим банером та замовним текстом, де мобілізація кличеться могілізацією. Шкода, що провідний орган, який має забезпечувати національну безпеку, купився на очевидне бажання потопити активістів. Певно, ми занадто заважаємо кришувати кол-центри, місця розпусти, корупцію у лісгоспах та при будівництві фортифікацій. Повідомляйте про відомі вам випадки діяльності та кришувань шахрайських кол-центрів, OnlyFans, арбітражників та інші цифрові злочини. За ефективну співпрацю, допомогу у викритті схем та надання цінної інформації ми обіцяємо винагороду. Анонімність гарантуємо. Більше деталей у нашому телеграм-каналі. Посилання під відео. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування.